Двоє людей поранені під час обстрілів на Хмельниччині. Ворог вдарив по регіону вночі. Про це сповістив перший заступник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Більше подробиць дізнаємося в нашої кореспондентки Діани Колесник. Вона з нами на прямому зв'язку. Діано, вітаю. Чую. Чи відомо, хто поранений і, власне, куди поцілив ворог? Так, добре. Діано, чуєте? Отже, за інформацією з телеграм-каналу першого заступника начальника ОВА Сергія Тюріна, сьогодні внаслідок атаки в кількох селах Хмельницького району вибуховою хвилею пошкоджено 30 будинків, вибито вікна в 32 домоволодіннях. Дві жінки поранено уламками скла, ще шестеро людей звернулись до лікарні в шоковому стані. Оперативні групи продовжують роботу з обстеження та виявлення наслідків нічної атаки ворога. Інформація уточнюється. Дякую, Діано. Це була наша Діана Колесник, яка розповіла нам про подробиці атаки шахедами на Хмельниччині.